Новини на Суспільному. В студії працює Катерина Сірук. Вітаю. Вифлеємський вогонь миру передали рівненські пластуни громаді області. Це відбулося вчора ввечері у Свято-Покровському соборі. Звідти запалені від вифлеємського вогню свічки та лампадки розійдуться церквами, дитячими притулками, лікарнями та оселями краян. Традиції передачі до Різдва вогню миру – скаутами різних країн понад 30 років. Її започаткували в австрійці, і пластуни з різних областей їздили за вогнем до Відня. Але цьогоріч, каже голова обласного пластунського осередку Оксана Скляр, вогонь потрапив на Рівненщину інакше. Ми пластуни розносимо в Вифлеємський вогонь миру. Для того, щоб розповсюджити його серед всіх людей, щоб об'єднати всіх християн, віддати їм цей вогонь добра та миру. Щиро дякую і щиро бажаю, щоб і надалі, в першу чергу, у ваших серцях надалі палав справжній вогонь любові, дружби, щоб ви змогли виконати всі покладені на вас місії. У нас закінчилася акція «Бумеранг добра», і ми збирали речі і книжечки для дітей зі прифронтових територій. І ми поїхали завозити туди дані речі, і там нам передали вогонь, пластуни зі сходу. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь, даруючи любов усім. 37 тисяч гривень зібрали під час благодійного ярмарку до Дня Святого Миколая, який вчора організували учні Рівненського обласного ліцею. Під час заходу продавали смаколики, які власноруч приготували діти та їх батьки. Тривав ярмарок упродовж 3 годин. Покупцями були учні ліцею, їхні батьки та викладачі. Такий благодійний ярмарок ліцеїсти організовують вже вчетверте. Гроші збирають для учня закладу Влада Тарара, який травмувався у ДТП в листопаді минулого року. Сьогодні ми приготували безліч смаколиків, зроблених власноруч вдома, батьками, дітьми. Ми знаємо, для чого ми це робимо, і це велика честь допомагати комусь. Ми приготували багато всякого смачного, там піцу вже розібрали за одну перерву, сік приготували, шарлотку, всякі зефірки і всякого смачного. Наші однокласники, так, з допомогою батьків. Найбільшою чеснотою людини є чиста душа і добре серце. Я дуже вдячна педагогічному колективу ліцею за те, що вони навчають наших діток бути добрими, бути щирими. І що своїми ручками вони роблять те, що можуть продати і допомогти їхньому однокласнику. Другий рік поспіль ми проводимо такі ярмарки і будемо проводити, тому що ми в нього віримо. Ми віримо, що він стане на ноги. Якщо він вже заговорив, буквально кілька днів нам стало відомо, що він заговорив, значить все. Заговорив – це перший такий посил. Боженько почув. Грудень 2019-го на Рівненщині на цей момент найтепліше за всю історію спостережень за погодою в області, яку ведуть із 1945 року. Про це Суспільному повідомив начальник Рівненського гідрометцентру Богдан Масовець. Найтеплішим нинішній грудень зробили побиті температурні рекорди. Їх рівненські синоптики зафіксували у вівторок та середу. Наразі одноденних рекордів Богдан Масовець не прогнозує, хоч температура лишатиметься плюсовою. Але не вище 8 градусів тепла. 18 числа ми побили рекорд 82-го року, було 11,5, а вчора в нас було 12,1. А 17 числа, в 89-му році, було в нас 10,9, а цього року було плюс 13,4. Сьогодні ми рекорд не б'ємо, і подальше також, мабуть, рекордів не буде, тому що плюси будуть, але просто вже менше буде. Взагалі, якщо брати грудень місяць цього року середню температуру, то він вийде аномально теплим за весь період спостережень. З 45-го року.
Позачергова сесія обласної ради відбудеться сьогодні. У порядку денному кілька питань, зокрема про програму розвитку комунального підприємства «Автобаза», про прийняття майна у спільну власність територіальних громад, про погодження надання надр у користування комунальному підприємству «Клесі-Водоканал». Також депутати розглянуть питання про обласний бюджет на 2020 рік. Розпочнеться сесія об 11-й годині. Наразі це всі новини. Наступний випуск чекайте менше, ніж за півгодини. Побачимось.